Святий Престол поважає рішення українського народу щодо створення єдиної помісної церкви. Повідомили ви українському МЗС після зустрічі в Нью-Йорку Павла Клімкіна з секретарем з міждержавних відносин Святого Престолу Полом Річардом Галахером. Надання Томосу – це насамперед акт історичної справедливості, запорука єдності нації. Українська православна церква перебуває на фініші до створення автокефалії, так вважають екзархи Вселенського патріарха Варфоломія. Цей процес вже розпочався, і повернення до статус-кво є неможливим. Підтримка Святого Престолу та чітка позиція щодо надання Томосу є важливим кроком для посилення міжрелігійного діалогу. Йдеться у повідомленні Міністерства закордонних справ України.